Сергій Хмельницький! Виявляється, для того, щоб стати офіціанткою, потрібно мати дуже гарну фізичну форму. Тому разом із персоналом піцерії «Мрія» ми будемо її сьогодні проводити. Вправа номер один. Олександра, які страви з'явилися у новому сезоні? Можливо, якісь новинки? Так, у нас з'явився чікен сет, з'явилися вареники різних видів, і в тому числі для компанії. Потім з'явилися нові піци, 4 сезони, 4 сира і багато інших. Дякую. Гарного спортивного позитивного дня.